Доброго вечора, Тамара Сергіївна. Доброго вечора. Дякую за можливість спілкуватися в нашій студії. Я почну одразу з ремарочки, а потім ми продовжимо. Отже, в 2019 році соціологічна група Research and Branding Group зробила дослідження. І ось що з'ясувалося. На кожного українця на рік припадає менше однієї надрукованої книги, що йдеться до прочитання. А 57 наших співгромадян взагалі не читали жодної книжки протягом 2019 року. Я не можу сказати, що я з тих людей, хто книжку не відкладає, а просто постійно читаю. Зазвичай я до сорому свого маю сказати, читаю якусь там, скажімо, професійну літературу, те, що потрібно для практичного застосування. Ну, але все-таки книжки до рук потрапляють. І сьогодні поговоримо про те, як живеться видавцеві в Україні за отаких досліджень і того, що нам говорить соціологія. Але почнемо з того, що ви на Кіровоградщині перший приватний видавець. Чи я не помиляюсь, чи так і було? Ми одні з перших. Одні з перших. Так. І ще в 90-х роках було, ну, в принципі, вони існували десь років 5 назад, закрилися. Це видавництво «Мавік», які теж працювали в видавничій сфері, вони видавали книжки, друкували їх. Але, на жаль, вони закрилися. Не витримали? Скоріше так. Таких цифр? Так, да, да, таких цифр. Тамара Сергійна, як я знаю, ви не тільки одним із перших пішли в, так сказати, персональне плавання, так, підприємницьке, але ви ще й були новаторами в частині того, що ви застосовували нові технології і ви покликали до себе в команду молодих людей. Розкажіть, як починалася ця справа і що було найскладніше у цьому процесі? Дякую за питання, Настя. Насправді, мабуть, складніше зараз, ніж було тоді. Тоді всі були такі натхнені щось робити, щось створювати самим, що це було набагато легше, ніж зараз. В команду позвали дизайнерів. По великому рахунку, воно все склалося якось випадково, можна навіть так сказати. Я не можу сказати, що прямо не був, як тепер кажуть, стартап на видавничу справу і був бізнес-план. Ми просто починали працювати, тому що нам треба було десь працювати. Це 92-й, 3-й, 4-й, 5-й рік. 95-й рік ми вже перейшли, видавництво «Імекс» перейшло чисто на поліграфічну галузь, і ми зайнялися, перш за все, ми займалися наданням поліграфічних послуг. І так плавно перейшли до книговидання. Тому зараз набагато складніше. Тамара Сергійовна, я думаю, що в 92-му, взагалі в 90-х, початку 2000-х, люди навряд чи читали більше, ніж зараз. Я не знаю досліджень за той період часу, тому що тоді були економічно складні умови і займалися тим, аби вижити. Не знаю, мандрували до Польщі, до Москви, возили там туди те, що можна було там продати, а назад поверталися з жувальними гумками для дітей, якоїсь копійчини. Це був складний час. Чому саме в цей період ви справу свою започаткували? Досить непросте. І як ви тоді виживали, коли люди, ну, на книжки витрачали вже по остаточному принципу? Ну, найперше, я повинна сказати правду, що в той час ми друкували книжки в основному на замовлення. Да? До нас зверталися автори, ми їх верстали, очитували, але ми друкували чисті тиражі і ми віддавали замовнику, і ми не займалися тим, чим, в принципі, займається класичне видавництво. Це просуванням книжки на ринок. Або створенням книжки безпосередньо, те, чим, в принципі, займалися ми останні 15 років і зараз займаємося. Да? В нас є свої видавничі проекти, багато із них взагалі народжуються в видавництві, це ідеї, потім залучаємо авторів, залучаємо художників, ілюстраторів, фотографів і створюємо таким чином книжку. То в той час ми просто надавали поліграфічні послуги і, дякуючи спілці підприємців Кіровоградської області, це був, мабуть, перший справжній видавничий проєкт у 2004 році, коли місто святкувало 250-річчя свого заснування. У нас була книга така «Місто і люди». Це була практично перша кольорова книжка після 1988 року, по-моєму, про місто. Вона наробила такого шуму багато. І книжку цю ми створили, зробили проєкт разом з спілкою підприємців Кіровоградської області. І з тих пір ми, в принципі, зайнялися видавничою справою в класичному її розумінні. Яка вона в класичному розумінні? Тобто є творчий колектив у вас,
народжується ідея, ви шукаєте, хто її реалізує в частині написати, а потім оздобити фотографіями, і потім ви вже видаєте, так? Ну, це одна сторона, якби медалі, інша сторона, що до тебе звертається автор з рукописом, ти береш на себе її верстку, вичитку і, в принципі, пошуки фінансування. Оце займається видавництво, займається просуванням книжки, продажею її, організацією презентацій, зустрічей. Цим займається видавництво. Друкарні ж беруть готові книжки, друкують їм, за це платять гроші, вони видають тиражі, і їх зовсім не цікавить питання, де та книжка – в столі, в архіві, в кладовці, чи вона в магазинах, чи вона в бібліотеці, чи де інше. Вони не займаються просуванням книжок і не займаються її створенням. Про просування книжок. Як ви вивчаєте свою аудиторію, на кого ви орієнтуєтеся, чи вона у вас все-таки, ну, скажімо так, різностороння? Ну, з самого початку це, мабуть, було зв'язано з тим, що я, в принципі, не народилася на Кіровоградщині, взагалі тут приїхала. Народилася я на Хмельниччині, вчилася я в Києві, сюди, по старому радянському принципу, приїхала за направленням. І далеко не вуз у мене видавничий, і не гуманітарний навіть, я за освітою економіст. Тому цікаво було, ну, а оскільки я вчилася в Київському вузі, то при зустрічі з однокурсниками всі тебе питали, махали руками, де той Кіровоград, як тебе туди занесло. І виникло бажання дізнатися, ну, насправді, що ж це за місто, тому що насправді видавництво «Імекс» більше орієнтується, і в нас більше літератури – це краєзнавчого характеру. Історичного краєзнавчого характеру по нашій території. Ось оце наш такий контингент, на який ми більше спрямовані. Вже пізніше ми стали брати художню літературу, видавати. Останнім часом багато дитячої літератури. Може, це ще зв'язано з тим, що з'явилися цікаві автори, з'явилися місцеві художники, або я з ними познайомилася, може, вони раніше були, якби... Тому оце наш контингент, оце наша ніша, в якій ми працюємо, працювали. І, в принципі, з кожним роком оці краєзнавчі розвідки, вони звужуються. Якщо ми раніше, ну, всі знають наші такі шедевральні проекти, які, мабуть, енциклопедичні для території, для краєзнавства, це до 70-річчя області в нас була Кіровоградщина, історія традиції, сучасність, вона, правда, енциклопедична за 70 років. Потім до 75-річчя був створений проєкт, це 7 книжок про розвиток мистецтва на Кіровоградщині. Це навчальний посібник для дітей Кіровоградщини, історія рідного краю. Найперша наша книжка, яка, мабуть, найпопулярніша, це «На пам'яті рідному краї», це історична книжка, стара листівка поштова, на якій зображено нашу територію. Тому, якби, оці книжки краєзнавчі, вони до сих пір такі знакові, і вони таке широке коло питань піднімали. То зараз, якщо навіть і в соцмережах почитати, ці краєзнавчі розвідки, вони звужуються, і люди більш детально вивчають якусь подію, якийсь кусочок території, якусь частину історії, в історії України, як воно проходило саме на нашій території. За таких обставин ви маєте бути цікавими, як мені здається, державному замовнику або ж замовнику, який представляє територію, на якій ви працюєте. Це дуже логічно, аби книгу про Кіровоградщину фінансувала, наприклад, там сама ж Кіровоградщина коштами обласної ради чи іншими. Так само, що стосується Кропивницького. Чи такі проекти мають місце бути? 100% праві, Настя, я не впевнена, що ми змогли б самі їх реалізувати. Звичайно, це було при, ну, фінансовій, по-перше, підтримці обласної державної адміністрації, обласної ради, і при потужній підтримці працівників облдержадміністрації. В той час це було управління преси Шустер Євгенія Михайловна. При її управлінні ми багато зробили цікавих проєктів, ми працювали, незалежно від того, хто де там працює. І авторські колективи разом підбирали, і помилки правили всі разом. Міські проєкти маєте на сьогодні?
міські проекти появилися, фінансування книжок в місті появилося з виборами за останнього мера, з Андрія Павловича Райковича. Раніше, до оцих 5 років, вперше в історії міста, ну, по крайній мірі, з тих пір, як я працюю, в міській програмі в бюджеті виділені кошти на підтримку книговидання і місцевих авторів. До 2015 року, 16-го, цього не було. Зараз в місті, в управлінні культури є, в рамках розвитку культури і туризму міста, є програма і закладені кошти. Вони виділяються саме на кіровокропивницьких, вибачте, авторів, молодих, з досвідом уже. І хотілося б просто побажати депутатам, які будуть вибрані в наступній каденції, коли закінчиться ця сума, щоб ці суми були більшими трохи. Тому що насправді ціни ростуть, життя дорожчає, а кошти залишаються на рівні п'ятирічної давності, і їх не вистачає на велику кількість книжок, в результаті знижуються тиражі. Скільки коштує видати книжку від і до, скажімо? Я розумію, що це дуже різні цифри можуть бути, залежно від якості друку, залежно від кількості і оформлення, і всього іншого, але все-таки. Ну, книжку можна видати і за 10 тисяч. Це якщо ексклюзив, кілька штук? Ні, в принципі, це може бути штук 100, якщо це малий формат, якщо це однокольоровий друк, якщо це текстова книжка, то штук 100-200 можна видати. Можна видати книжку за 500 тисяч і більше. Тамара Сергіївна, ми зустрічалися в попередній нашій програмі з Громовим Віктором, і він сказав таку думку, що вона мене просто вразила. Він сказав, що за останні кілька десятиліть в Україні відбулася дебілізація населення, тому що людям спрощували дуже продукти інтелектуальні, які пропонує теле, радіомовлення, тепер це вже інтернет-мережі, і не треба дуже заморочуватися і багато думати. І книжки стають все менш популярними. За вашими відчуттями, як воно, і чи ви, ну як вам сказати, ви комерційна структура, ви повинні заробляти, так? Чи так. Вам доводиться теж спрощувати інтелектуальний продукт для того, аби вас купували? Інколи приходиться йти буквально проти своїх принципів і спрощувати форму, подачу, навіть в книжках, які кругом є закони жанру, да, як кажуть. Да? Це є гости, є технічні умови, мають бути поля, має бути простір. Така книжка читається легше, має бути шрифт відповідний, не можна сторінку забивати, особливо зараз, коли люди не читають великих, довгих текстів, да? Вони хочуть вихоплювати тексти очима, швидко це читати. І інколи, щоб вмістити всю інформацію в одну книжечку, приходиться йти, ну, ми, в принципі, відмовляємося від такого. Ми все рівно хочемо робити книжку якісну, щоб вона була, ну, наприклад, є гости, де книжка більше 300 сторінок, вона не може бути склеєною, вона повинна бути шита в твердій обкладинці, да? Тому що в противному випадку вона не читається, вона не лежить на столі, її не можна перегорнути сторінку. Інколи автори, особливо коли це автор шукає якісь кошти або видає за свої, йдуть, аби був тираж якийсь, аби був факт видання цієї книжки, то в такому випадку я практично дуже часто супротивляюся, я протестую. І підтвердження тому, що всі наші книжки, які в нас вийшли в видавництві, якщо вони дотримуються тих технічних умов і державних стандартів, які існують в Україні, вони гарні, вони присутні. Наші книжки присутні на сайті «Якабу», вони в мережах книгарні є. Тому що там дуже високі вимоги, як до текстів, так і до форми, до книжки. На Кіровоградщині вже 5 років поспіль є весняний книговир. Наскільки він виправданий, його існування взагалі на Кіровоградщині, наскільки складно його організовувати щороку, і яку ви спостерігаєте динаміку? Учасників цього свята більше? Чи навпаки, хто ці люди, чи це все-таки там представники старої школи, чи з'являються нові обличчя і автори?
Ну, весняний книговир вже 5 років проходив. В цьому році, на жаль, ми його не змогли організувати, тому що це зв'язано з пандемією, але 50-ті вересневі самосвіти взяли книговир в рамках свого фестивалю. Ми будемо присутні з книгами, з видавництвами, з авторами на вересневих самосвітах. І це підтвердження того, що і Кропфест другий рік запросив до нас видавництво, в тому, що у людей є на це потреба. Да? Є бажання все-таки. Це перший рік це було неймовірно, мабуть, і важко, і в той же час дуже легко. Особливо після того, як ми його провели, ми просто нас крила виросла за спиною, тому що приходилося, як завжди, переконувати, ну, нам вже нічого не варто вийти на площу, да, і показати людям, це був 15-й рік, це була війна в розгарі такому, це треба було виходити, якось людям показувати. Ну, і ціль у мене була, в першу чергу, показати нашим мешканцям, що у нас є книжки, що у нас є автори, яких варто читати, познайомити людей, тому що ну, не всі знають, що у нас є автори, яких, в принципі, читає вся Україна. Не всі знають, що в нас є видавництво, не всі знають, що у нас є друкарні, які роблять книжки. І по відгуках після першого весняного книговиру ми зрозуміли, що це затребовано в нас на території. Інша причина чи інша сторона в тому, що перший весняний книговир взагалі був організований ну, за місяць. Дякую Сергію Анатолійовичу Кузьменко, він мене підтримав, допомагали всі управління обласної державної адміністрації. І ми це так справно зробили, що коли прийшла весна 16-го року, ми зрозуміли, що ми не можемо зупинитися. На сьогоднішній день, якби, да, ми не переросли в якийсь масштабний всеукраїнський фестиваль, але останні роки в нас брали участь всеукраїнські видавництва. До нас приїжджали автори з Києва, Львів. В принципі, мені здається, що це має право на життя, просто треба прикласти більше зусиль, треба раніше цим займатися, запрошувати набагато раніше, ніж ми це робили, я признаю ці помилки, але у нас просто не вистачало трудових ресурсів, як ви сказали, ми комерційна структура, ми від весняного книговиру, це безкоштовна акція від видавництва «Імес» і обласної державної адміністрації. Це на ініціативі, ентузіазмі було створено, зроблено без жодних коштів. У нас, ви сказали, що треба популяризувати місцевих авторів, у нас зараз є така можливість, тому що нас вже покажуть по телевізору. Кого би ви назвали, скажімо, в трійці авторів з Кіровоградщини, кого варто прочитати, ось прямо по завершенні нашої програми? Ну, в першу чергу, звичайно, Олександр Жовна, який і так, в принципі... Це вже класика Кіровоградщини. Класика Кіровоградщини. І це Ольга Палєвіна, це Василь Бондар, із молодих Кирило Поліщук. Недавно в нього вийшла книжка в іншому видавництві. У нас лежить його дитяча книжечка, уже готовий макет. Це Олена Горобець, Ольга Мігель. От тут от про неї я повинна сказати. Ну, це прям класичний молодий письменник. Ольга більше ніде не працює. Вона тільки пише фентезі, в жанрі фентезі. Вона пише книжки. І вона цим заробляє. Авторка Гаррі Поттера була домогосподаркою, а потім стала мільйонеркою. Це можна заробляти. Ми можемо їй тільки побажати, щоб вона цього досягла. Тамара Сергіївна, ми кілька разів вже сьогодні звернулися до того, що аби не державна і не локально-територіальна підтримка з бюджету, то було б видавництву складно. Але це якісь там, скажімо, точкові історії. Там Кіровоградщині 70 видали відповідно там дослідницьку книгу. Так чи діють в Україні постійні програми? Тому що готуючись до зустрічі з вами, я читала міркування різних видавців, і всі вони в один голос кажуть, що видавництво це не надто прибутковий бізнес, якщо ти не маєш постійної співпраці з там, скажімо, видавцем, який уже популярний, і таке інше. Мені би хотілося знати більше про те, що робить держава, аби її люди були розумними, ерудованими, інтелектуальними. Наскільки
фінансується розвиток нації через видавництво. Да, я зрозуміла. В принципі, книжка – це ж не тільки матеріальний продукт, це папір, там, робота друкаря, там іще якогось. Да? Це саме через книжку формується свідомість і нація, і культура. Насправді в Україні існує державна підтримка видавництв до 14-15 року, в 17-му її вже не було, була державна програма «Українська книга». Це була саме підтримка видавництв, де великі, малі видавництва могли подавати проекти і отримати на це фінансування, якщо пройшли там експертний відбір і ціна і все інше. Так? В 17-му році цю програму закрили. На сьогоднішній день створений Український інститут книги, розроблені нові програми. Надзвичайно важливу роль Український інститут книги відігравав і зараз відіграє цю роль в підтримці видавничої справи саме оці карантинні, пандемійні періоди, відстоюють кошти на, але існують кошти. Зараз лежить програма підтримки видавництв, саме щоб вижили видавництва на поточні потреби. Всі чекають затвердження цієї програми. Але програма, за якою на сьогоднішній день інститут книги працює, це закупівля книг для публічних бібліотек. І, як на мене, для таких невеликих видавництв, як наше видавництво, де зміст, який не є книжковими видавництвами, да, ми всі знаємо, що в нас великі видавництва – це Київ, Харків, Львів, і ще є на Західній Україні, в Ужгороді, велике видавництво. А всі інші міста є видавництва малі, які створюють там 5-6 хороших видавничих продуктів за рік. І, звичайно, вони не можуть собі дозволити віддрукувати книжку, а потім продати її в бібліотеку. Тому тут така, наче знову направлена підтримка на великі видавництва. З іншої сторони, може, в них більш якісні продукти. Але така підтримка є, але її надзвичайно мало. Навіть у нас в області в цьому році закінчується програма. У нас обласна програма книговидання і книгорозповсюдження, вона з 16 по 20 рік. І ось з 16 по 20 рік були виділені такі ж кошти, які були виділені до 16 року. Звичайно, самі розумієте, скільки можна за цих коштів видати хороших продуктів. Але тішить те, що появляється багато молодих авторів, насправді. Хто має ініціювати зацікавленість держави або, скажімо, локально, будемо говорити про область, в книговидавництві? Самі видавці, автори чи все-таки, наприклад, освітяни? Звідки ця ініціатива може... повинна йти з вашої точки зору? Я думаю, що ініціювати повинні всі. Тому що у кожного тут свій інтерес, своя цікавість, і у кожного тут різна точка зору. Да? Видавці з точки зору, щоб книжка видавалася тиражами, назви, письменники, автори, щоб видавали їх, освіта, щоб ці книжки поступали до них, бібліотечні заклади, щоб ці книжки були в бібліотеках. Тому, мені здається, суспільство просто повинно об'єднатися і затребувати цю книжку для території. Мені здається, що тут всі зацікавлені. Давайте поговоримо про мову видання, тому що це ж теж важливо, правда? Якоюсь мовою читають більше, якоюсь менше. Знову ж таки, звертаємося до цифр. Керівниця аналітичного відділу Українського інституту книги, про який ви вже сьогодні згадали, Ірина Батуревич, ось що повідомила в одному зі своїх інтерв'ю, що до 2013 року російська книжка на ринку України складала 73-75%. Але відтоді українські видавництва суттєво змінили відсотковість цю, і зараз українськомовного продукту стало більше. Чи ситуація в вашому видавництві змінилася? Так, змінилася. Я не можу сказати, що ми за останні роки зовсім не видавали російських книжок. У нас є автори такого більш старшого віку, я не буду називати прізвища, які, в принципі, спочатку пишуть російською, а потім самі перекладають на українську. Мабуть, їм легше формувати думки, тому що вони виросли в тому російському середовищі. Але молодь взагалі пише українською гарно. Чому виросли ще україномовні тиражі? Запис суспільства.
І плюс державна політика. Російськомовні книжки не фінансуються з державного бюджету, з обласного бюджету. Тому, мені здається, це теж фактор немаловажний. Особливо там на територіях, в регіональних програмах, да, коли кошти невеликі, то, звичайно, щоб видати книжку, навіть автор подумає, він її перекладе на українську мову, щоб... Ну, і читачі більше беруть україномовних уже книжок. Плюс, мабуть, як це правильно виразитися, ті, які свідомо переходять на українську мову, я теж, в принципі, я родилася, мабуть, ну, можна сказати, на Західній Україні, да? Вчилася я в Києві російською мовою. Приїхала сюди, я дуже довго говорила російською, але я принципово перехожу на українську мову, мені може легше перейти, тому що якби вона в мене десь там під свідомості записана. І я стараюся. І таких людей багато, які просто переходять добровільно, самі себе до цього стимулюють. І таких читачів, вони більш активні, ці люди. Тому, мабуть, і запит суспільства більше як на українською, чим російською. Тому що таких людей стає все більше, більше, більше. Хоча я все-таки люблю читати російською російських авторів. Мені здається, це... унікальна можливість читати автора тією мовою, якою він писав, так, в оригіналі. Я навіть знаю людей, які навмисно вивчають, там, скажімо, англійську, французьку, італійську, для того, аби читати автора без перекладу. Все-таки я за те, аби читати автора в оригіналі. Я з вами погоджуюся, я теж завжди кажу, якби я розуміла англійську, я б англійською читала. Тому... Ввіз російськомовної продукції, взагалі російського продукту, зараз обмежений в Україну, в тому числі і книжкового теж. Відчули ви, що, ну, скажімо так, конкурента відтіснили, і у вас більше стало покупців, ну, більше можливості для реалізації? Я думаю, що це відчули більш книжкові магазини, ніж видавництва. Ми ж, в принципі, свою книжку продаємо, і нам... Ми не видаємо перекладну літературу. Можливо, вам легше стало просувати свою книжку на ринок? Ми, в принципі, не конкурували з російською книжкою. Як вже сказала, в основному ми робимо книжки краєзнавчого характеру і книжки місцевих авторів. Ну, ось згадана мною вже Оля Мігель, вона друкується, по-моєму, в російських видавництвах, і вона там затребувана. Вона там же і реалізовує свої книги, і там її читають. Так, якщо я помиляюся, хай вона мене виправить. Але у нас вийшло її дві книжки. Перша книжка, коли вона ще була студенткою, а потім книжка, яка стала переможцем на коронації слова «Сновида» в 2014 році. Але... ну, а всі інші книжки виходять за межами нашого міста. І книжок у неї вже багато. Тамара Сергіївна, це добре, що наші друкуються всюди, хтось там, хтось звичайно. Тут. Головне, щоб друкувалися більше, а ще краще, щоб їх потім читали. Книжковий арсенал. Ви берете участь у цьому заході? У таких великих заходах, міжнародних книжкових виставках, це Львівський форум і книжковий арсенал, наше видавництво за весь цей час брало по один раз. Ми були у Львові, один раз ми були на книжковому арсеналі, тому що насправді участь у книжкових виставках, таких масштабних, вона дуже дороговартісна. І ми попробували, ну і більше ми не їдемо, тому що ми себе не окупаємо. Ну, смисла ж в цьому немає тоді. Для... Тобто це виключно комерційна, скажімо, це комерційні виставки. Я пам'ятаю, була виставка, були виставки, які десь до 12-го року, мабуть, проводив Держкомтелерадіо, і були стенди обласні. Державна обласна державна адміністрація викупала той стенд і збирала видавництва наші місцеві, і ми кілька разів брали участь саме в таких спільних стендах. Потім це поставили на комерційні. Знову ж таки, повернусь до того, що місцеве видавництво друкує місцевого автора, який може бути презентований на міжнародному книжковому форумі. Немає такої підтримки зараз. І йдуть перемовини про те, аби в книжковому арсеналі Кіровоградщина, я кажу не про імікс, Кіровоградщина в цілому взяла участь. Ні, перемовин таких немає. Може, зараз змінилася команда. Треба їм підсказати, може, вони візьмуть на себе такі, такі повноваження. Ну, до речі, видавництво «Імікс» в 2014 році брало участь в міжнародній книжковій виставці в Ашхабаді в Туркменістані, знову ж таки, за підтримки Держкомтелерадіо України. На сьогоднішній день, насправді, мабуть, це дуже важко.
Тому, Сергійна, у вас є електронна книга? Ні, поки. Але думаєте над нею, аби придбати собі? А взагалі електронна книга? А взагалі, як електронна книга, як... Як гаджет. Як гаджет в мене є. Я зразу, якщо про книгу, це про те, що робить IMAX. Ми зараз пробуємо, починаємо робити електронні книжки. Ведемо перемовини з Якабу, щоб продавати електронні книжки, тому що не всі можуть купити. Багато людей, які читають, вони вже читають електронні книжки. У нас вже є досвід створення електронних книжок на замовлення київських. У нас є київські клієнти, з якими ми працюємо. Ми їм створювали в минулому році. Зараз у нас є договір на створення саме електронної книжки. Ми її готуємо до друку. Весь видавничий процес, але до моменту друку. Далі створюється електронна книжка і вона розміщується на сайтах. Як ви вважаєте, от у мене є електронна книга, іноді я нею користуюся, але вона не замінює мені відчуття контакту з книгою друкованою. І є, скажімо, там якісь книги, які я перечитую багато вже разів, вони вже старенькі, пожовклі, десь там чаєм на них ляпнула, але все одно я їх люблю торкатися, дивитися, якісь, можливо, там позначки свої маю, бо вона моя, я можу собі це дозволити. З вашої точки зору, електронна книга замінить бумажняну? Паперову чи замінить? Ну, мабуть, дивлячись для кого. Комусь замінить, комусь ні. Комусь, як ви кажете, потрібно тримати книжку в руках. Хтось любить фарбою, коли книжка пахне, нова книжка свіжа. Ну, а молодь, мабуть, привикши вже до гаджетів, все може бути. Я думаю, що електронна книжка, аудіокнижка і паперова книжка, вони мають право на життя, але все рівно паперова книжка не зникне. Я в цьому впевнена. Те, що інтернет сьогодні пропонує абсолютно все, що тільки можна собі уявити, знову ж таки впливає, знаєте, як в фільмі «Москва слезам не вірить». Нічого не буде, тільки телевидення. От наступить момент, коли нічого не буде, тільки інтернет. Тому що раніше за інформацією йшли в бібліотеку. Зараз не треба йти взагалі нікуди, достатньо дістати телефон із кишені. Да. І люди від цього так розлінувалися, що, мені здається, це одна із причин, чому всі не читають. Тому що, в принципі, читання книжки – це важка робота. Це робота мозку, і його треба напрягати, заставляти думати, переживати, емоції якісь, відчуття. Тому, я думаю, що інтернет не замінить нам життя. Я не буду такі песимістичні прогнози робити. Ну, якщо все буде оцифроване, а де ж спілкування, де ж емоції взяти? А як їх показати, емоції, якщо все в інтернеті, сидиш і що? Ну, наступить кінець світу. Знову повернуся до державних програм. Сьогодні навіть діти в школі часто навчаються з допомогою планшетів, куди закачені в електронній версії підручники. І тоді батьки навіть за, тому що дитина не повинна тягти з собою важкий рюкзак. У вчителя є такий же, вони інтерактивні, вони навіть можуть там щось між собою робити. Але я так само, як і ви, думаю, що книга все-таки має місце бути. Мені цікаво, що знову ж таки з цього приводу думає держава, скільки ви мали замовлень за останній час на друк саме навчальної літератури. Ні, ну навчальна література – це серйозна література, її роблять видавництва, де велика, потужна видавнича можливість. Да? У нас немає такої видавничої потужності, щоб ми б і не бралися за навчальну літературу. У нас це навчальний був посібник «Кіровоградщина. Історія рідного краю» в 12-му році, і то це був не підручник, це був посібник, який, до речі, і діти читають, і дорослі люблять читати, тому що така скорочена історія Кіровоградщини. Навчальні посібники – це пріоритети великих видавництв, які спеціалізуються на навчальній літературі. Скоріше, це всього видавництво «Богдан», яке відоме дуже давно, видавництво «Ранок» видає навчальну літературу. Ні, такі невеличкі видавництва, як наше, ми не отримуємо таких замовлень. В принципі, ми їх не потягнемо. Над яким проєктом працюєте ви зараз, разом з ким? Яким проєктом? Ну, ось ми буквально закінчили дві дуже великих, важких книжки на замовлення приватного підприємства.
Зараз ми працюємо, ось буквально сьогодні, вчора нам підписали книжку до друку, та, яка буде видаватися за рахунок обласного бюджету. Це третя книжка такого краєзнавчого характеру, до сторіччя Української революції, і носить вона назву «Роки боротьби, український погляд, 1920 рік». Це під загальною редакцією Юрія Митрофаненка, авторський колектив, який працює вже над третьою книжкою, він там хтось додається в роботу, хтось відходить. Ну, в основному це один і той же склад. І, в принципі, вона вже завершена. В цьому році, на жаль, у нас з тим, що було зв'язано, що ми були на карантині, за півроку ми видали всього дві книжки, і то це було приватне замовлення. От в липні у нас вийшли, ми закінчили, відрукували 5 книжок. Дві з них на замовлення обласної державної адміністрації, переклад Світлани Орен віршів Арсенія Тарковського на українською мовою. Це замовлення міської ради, управління культури міської ради в рамках міської програми розвитку культури і туризму. Тамара Сергіївна, чи відчуваєте ви, як змінюються суспільні настрої і політичні настрої? Тому що, ну, скажімо, там, років 10 ще тому ми не говорили так багато і в такому ключі, наприклад, про Велику Вітчизняну війну. Так? Ми там говорили про неї інакше. Зараз змінюються назви, змінюються трактовки. Чи відчуваєте ви ці настрої в тому, як у вас замовляють літературу, там ті ж самі державні органи, і якого змісту вона стає? Звичайно, відчуваємо. Ну, оскільки в мене характер такий центристський, да, я не вдаюся в крайності, ну, така я собі за характером. Мені не завжди приємно, що люди, які, в принципі, ще там 10-20 років говорили або мовчали про деякі речі, сьогодні ці речі громлять, розносять, і все, що було до нас, це все було неправильно, це неправильно. Багато до сьогоднішнього дня було і в історії України, і в історії цього міста, і в історії всіх міст, і в історії людей було багато і хорошого, було багато і поганого, і не можна все в чорну краску замальовувати. Але, да, і зараз ніхто практично не цікавиться історією Великої Вітчизняної війни чи Другої світової, як ми тепер її називаємо. Хоча ще перша книжка Василя Доценка 2010-му ми надрукували, потім до 70-річчя визволення міста від німецьких загарбників вийшов альбом такий «Велика війна, Кіровоградський вимір». Там багато спогадів людей, як вони жили в цей період. Сьогодні ми вже більше направлені на, навірно, скоріше всього, це новітня історія України. Да? Те, що ми переживаємо зараз, те, що ми відчуваємо, те, що ми бачимо. Я, до речі, не сказала, ми зараз працюємо над книжкою про тих 65 воїнів з нашого міста, які загинули уже у цій війні. Надзвичайно важко. Надзвичайно важко. У війні на Сході. Так, да, у війні на Сході, у цій російсько-українській війні, взагалі якомусь незрозумілому такому причині для людей, які, в принципі, привикли, що в Росії живуть рідні, родичі. І 65 чоловіків загинуло з нашого міста. Ми зараз працюємо над цією книжкою, яка має вийти до Нового року. Це теж державне замовлення? Так, да, це замовлення міської ради. І навіть сьогодні є речі, які буквально сьогодні в мене була мова. Дві сім'ї не хочуть давати інформацію, не хочуть давати фотографії. І один із них, хлопчина, якого я знаю особисто, він, мабуть, вчився на вашого колегу, він закінчив Україну видавниче справи, і у нас був на практиці. І ось сім'я чомусь не хоче дати про нього інформацію. Мають якісь свої причини? Ну, так, да, в принципі, причини не буду виясняти, тому що, ну, насправді, мабуть, такі історичні книжки повинні писатися через певний період часу.
по-перше, людям це болить, і ще часу мало пройшло. По-друге, через якісь там 50 років, мабуть, по-іншому будуть на це дивитися. Я не кажу краще чи гірше, але, мабуть, по-іншому. Тамара Сергіївна, я вам дякую за розмову сьогодні. Дякую. Про книгочитання і про книговидання. Бажаю успіху видавництву, і я дуже бажаю нам усім, аби держава сьогодні інвестувала все-таки кошти в те, аби нація була читаючою, якісний продукт. Я вам дякую за запрошення. Ну і, звичайно, я ж прийшла з подарунком, я не могла не подарувати вашій бібліотеці одній із кращих книжок наших. Я думаю, що у вас їх немає. Тут точно не бачила. Тому що ці книги видані не за рахунок бюджетних коштів, не за рахунок ніяких програм. Це наші видавничі проекти, і видані вони власним коштом. Я вам дуже дякую. Я вам дарую історію нашого кавалерійського училища і книжку відому на пам'ять про рідний край. Ось ще, до речі, про продажі. Да? Книжка ця вийшла у 2008 році, ми її до сих пір продаємо. Значить, книжка... її до цих пір купують, правильно? Так, да, весь час її купляють. Вона в нас, мабуть, із найбільш продаваємих. Я вам обіцяю, що я точно почитаю. А що стосується колективу, думаю, що теж знайдуться. До речі, там не дуже багато тексту, багато ілюстрацій. Дякую вам ще раз за розмову і за подарунок. Дякую.